В очікуванні дива сім'ї, які проживають в аварійному та напівзруйнованому будинку за адресою Середньофонтанська, 29, збирають документи на переїзд до нового житла. Квартири будуть виділені з так званого маневреного фонду. Нагадаю, жителі двоповерхового будинку неодноразово мітингували біля мерії з проханням звернути увагу на їхні проблеми. Довгий час люди зазнавали труднощів з опаленням і світлом. Часткове обвалення стіни і даху за адресою Середньофонтанська, 29, сталося в травні 2020 року. До цього мешканці неодноразово скаржились на стан комунікацій та дах старої будівлі. Дві сім'ї було відселено з цієї частини здання. Одна сім'я відселилась к родственникам, вторая сім'я із трьох чоловік была поселена в общежитие УГЭД. На сегодняшний день людям было предложено собрать пакет документов для переселения в маневренный фонд. Пока что ожидаем результатов сборов этих документов.